Для вихованців Кременджудо проводять 10-денний спортивний збір на базі дитячого табору «Сонячний» для підготовки до участі у змаганнях. Для юних спортсменів керівництво табору створило спеціальні умови, розроблене збалансоване харчування та необмежений доступ до спортивних майданчиків та басейну. До послуг спортсменів у нас наші спортивні площадки, і футбольне поле, волейбольне поле, тенісний корт. Також вони використовують басейн. У вільний від тренування час вони займаються гуртковою роботою, де можуть відвідати і велопрогулянки, і різні майстер-класи, як з виготовлення солодкої вати, так і вечірні посиденьки з маршмеллоу. Під час спортивних зборів юні дзюдоїсти відточують свою майстерність, а також розвивають свої навики комунікації. Впродовж дня спортсмени тричі тренуються. До кожного дзюдоїста здійснюється індивідуальний підхід. Як зазначає віце-президент клубу Віталій Середа, такі збори – це гарна можливість підготуватися до нового змагального сезону. З 15 по 24 числа на 10 днів спортсмени СК «Кремінь-дзюдо» заїхали на територію детского лагеря «Солнечный» для прохождения спортивного сбора. 25 детей с города Кременчуга, а также спортсмены с Недогора и Козельщины принимают участие в данном сборе. Это основной базовый сбор перед началом сезона. Здесь мы проверяем способности спортсменов и их физическую подготовку. Также удобно на выезде тренировать не только физическую, но и психологическую подготовку. Мы смотрим, как дети адаптируются к коллективу, как они ведут себя внутри коллектива, как они справляются с нагрузками, потому что в городе у нас мы можем себе позволить одну, максимум две тренировки в день для старших спортсменов, а здесь это три тренировки в день вместе с зарядкой. Владислав прийшов до дзюдо не так давно, проте за короткий період часу для хлопця цей вид спорту став улюбленим. На цих зборах поки що найбільше запам'яталось тренування, де відпрацьовують спеціальні прийоми. Займаюся півгода, люблю займатися цим видом спорту, тому що він спортивний і корисний для здоров'я. Тренування з резиною, коли ми нарабатуємо підвороти на прийоми. Найважче поки що юному спортсмену даються ранкові тренування. Утрення тренування тяжке, тому що утром треба рано вставати і займатися. А ось у Євгенії заняття спортом – це родинна справа. Матір дівчини також дзюдоїстка. На цих зборах юна спортсменка готується до чемпіонату, який відбудеться на початку осені. Зазначає, що графік тренувань напружений. Утром переспаємося в 6 часов, сестра у нас пробіжка. І далі у нас графік тренувань. Більше всього заповнюється купання в басейні. Керівництво дитячого табору «Сонячний» на наступний оздоровчий сезон запрошує різні спортивні клуби. Радо запрошуємо спортивні команди та організовані групи у наступному літньому відпочинковому сезоні. Тож сподіваємося, що збори допоможуть Кремінь-дзюдо у новому спортивному сезоні підкорити пальму першості та здобути жадані нагороди. Анастасія Шаповалова, Олег Зайць, Кременчуцькі новини.